не одне й те ж. Угу. Я можу якусь іншу коробку запакувати. Дуже важко до них знайти скоби. І вони коштують навіть дорожче, ніж сам степлер. Як і судинні, так і скоби теж. Ці лігашури приєднуються до електрокоагулятора, і коли розрізається судина, там зменшується кровопотік, і операція менш травматична для... Жалко. Жалко. Ой, можно выбрать.